зараз пісенка на драмату. Кедись давно тему малим хлопачкам, то не ведеться. То есть Милош, я пожі вирос. Прав, як я. Ну, так як мав. До першій ходжі, другом кохав, третім, четвертом. Так, до 11, з 12 пошить до шлюбу. І тільки ще страшні мертві, бож! Для чого ще не вженілим з тому першим дівчиною? Співа і ваші. Вона хоче їж додому, а он мові ні, зачекає час. А мамі повім, а повім, що квітки збиралась. А так-то правда у милості. Так,
kościoła. Amen. Wielu 13 zaraz przyjdzie.